Львівський муніципальний мистецький центр. Добрий день. Ми, напевно, будемо починати. Дуже дякую, що ви всі прийшли. Мені подобається, що це така тусовка з друзів. Ось, тому ми можемо спробувати повести якусь дискусію, ось, взагалі обговорити, що це в нас вийшло, і взагалі підбити якісь ітоги. І я трішки розповім про каталог, який ми надрукували по ітогам проєкту. І я думаю, що структура буде приблизно така. Я зараз дуже швиденько розповім про гараж і як взагалі з'явився проєкт Weaving, як ми його придумували і що йому как би передувало. Після того ми спробуємо трішки поговорити взагалі про самоорганізацію, що це таке в якихось більш загальних штуках, а потім всі бажаючі, хто тут є, може розповісти про свої простори, свої ініціативи і свої ком'юніті. Щоб ми не думали, що це все просто ми самі для себе, тут записується відео, тут є мікрофон, дуже по-серйозному, відео буде на Ютубі, тому ми сьогодні працюємо на камеру. Всім дуже дякую, що прийшли, і я почну потихеньку. Мене звати Антон, я з Харкова, і до повномасштабного вторгнення в нас була самоорганізована ініціатива «Гараж 127». Це таке створіння мене як художника і Насті Хлестової як кураторки. Ми дуже довго співпрацювали з різними інституціями. В якийсь момент ми зрозуміли, що ми хочемо мати якийсь свій простір. І ми купили гараж і почали робити там всякі штуки. Це було дуже імпульсивне якесь таке бажання, тому що спочатку ми просто мали гараж, потім ми обговорювали дуже довго, що там повинно бути. Ідей було досить багато, як це не дивно, починаючи від того, що треба купити машину і поставити її там, закінчуючи тим, що там буде кав'ярня. Але ну, було би дивно, якщо б ми не зробили по ітогу галерею, тому що ну, це наша пряма діяльність. Яка в нас з самого початку була теорія? Їх було дві. Перше, що дуже багато молодих художників потребує практичних навичок створення експозицій і роботи з простором. І не завжди є така опція в Харкові, не кажучи вже про менші міста. І дуже часто ми в своїй практиці стикалися з такою ситуацією, що людині може бути вже 30 років, але вона робить свою першу виставку і не до кінця розуміє, що це таке виставка і як взагалі формується простір саме виставковий. І ми хотіли працювати з цією проблемою. Друга наша теорія була, що всі захочуть купити мистецтво, і що ми зробимо такий невеличкий магазин, де будемо продавати молодих художників по 1000 гривень. Обидві ці теорії вони не спрацювали від слова зовсім. З'ясувалося, що купувати мистецтво
Якби не те, щоб ніхто не хоче, його ніхто не хоче продавати. І це було для мене дуже цікаво, тому що молоді художники, я намагався зібрати роботи, які ми спробуємо продати, і стикнувся з проблемою, що молоді художники не хочуть продавати свою роботу за 1000 гривень. Ось вони хочуть її продати за 10, як мінімум. І це те, що я пропоную 1000, це було дуже образливо для багатьох. Я зібрав буквально, мені здається, 5 робіт. І я зрозумів, що таким темпом ми не створимо магазин. Історія з експозицією, вона була набагато вдаліша. Але вона дуже сильно змінила в якийсь момент своє направлення. Ми думали, що це буде такий освітній момент. На практиці з'ясувалось, що це момент не освітній, а скоріше момент створення якогось ком'юніті. Тому що люди, які приходили, і ми якби робили експозицію разом для якогось проєкту, з'ясувалось, що це знання, воно не є самоцінним. Але те, що є група людей, які робили експозицію в конкретному місці і використовували якісь конкретні матеріали і працювали в однакових умовах, воно створює якісь додаткові зв'язки між людьми. І це було дуже цікаво, тому що я бачив, як художники вибудовують між собою комунікацію на базі того, а яку штуку зі смітника вони змогли використати при створенні експозиції в гаражі. І це було дуже круто. Так само глядачі, які до нас приходили, знаходили якийсь коннект між собою і починали якусь співпрацю чи комунікацію на базі того, як вони прикольно напілись в гаражі, чи як класно вони танцювали, чи яку дебільну музику вони змогли поставити після відкриття виставки. Ну і насправді з'ясувалося, через 3 роки існування гаражу з'ясувалося, що основним нашим, якщо так можна сказати, продуктом, це є безпечне місце, там, де ви зможете знайти однодумців, які так чи інакше будуть займатися культурою. І це було дуже цікаво. Інколи ти за вечір міг поспілкуватися з дизайнером, театралом, музикантом, художником і куратором. І якби ви могли обговорювати як роботу, так ви могли обговорювати, як вам було важко доїхати до цього клятого гаража. Чи що взагалі ви коли сюди їхали, ви думали, що тут цілий арт-центр, а тут якби гараж 20 квадратних метрів. Ось. І це дуже класна штука. Мені здається, тому що в нас на 3-й рік ми вже побачили, що в нас є постійне ком'юніті, яке приходить на всі події, незалежно від того, щоб це не було і в яку погоду. І для багатьох людей це була така історія про відпочинок. І мене це дуже тішило, що мистецтво і, в принципі, культура, вона не тільки з таким серйозним обличчям, а вона ще може створювати якісь додаткові умови для існування. Коли ми з'ясували, що ми все-таки працюємо з ком'юніті, на це пішло досить багато часу, ми вирішили, що ми будемо зробимо це основним вектором нашого взагалі роботи і нашої співпраці з навколишнім світом. Ми почали більш активно залучати митців, які працюють з ком'юніті, чи використовують якісь дуже локальні штуки, які зрозуміють не всі. Ми почали залучати більш перформативні якісь практики, які розраховані на людей і на комунікацію з цими людьми. А
потім почалось повномасштабне вторгнення. Ну, вибачте, ми без цього не обійдемось. І дуже багато людей поїхало з Харкова. Гараж залишився в Харкові. Він цілий, все добре, але людей там досить мало. І, звісно, що дуже багато харків'ян, з якими, хто був нашою основною цільовою аудиторією, вони знаходяться чи у Львові, чи в Києві, чи у Франику. І зрозуміло, що ми не можемо бути відірвані від свого ком'юніті. Тому ми спробували спочатку попрацювати з якимись однодумцями в Європі і в Україні. І ми побачили основну розбіжність між європейськими самоорганізованими просторами і українськими. Це, як не дивно, це фінансування. Європейські самоорганізовані простори, якими б вони не були, це може бути банер, який висить десь за містом, і це майданчик для художника, чи це може бути кіоск десь в переході в Берліні, це може бути повноцінний виставковий зал, чи покинутий колишній холодильник для м'яса в Шотландії. Ну, тобто, ми завдяки науковій роботі Насті Хлістової ми прям зібрали дуже багато різних опцій, як можна самоорганізуватися, навколо чого, але всі європейські такі ком'юніті, вони отримують так чи інакше якесь мінімальне, але фінансування. Ось. І коли ми побачили, що є грант від Гьоте-інституту на підтримку української культури, ми подали таку програму стипендій, яка потребувала б від самоорганізованих просторів якогось мінімального залучення, якусь невеличку виставку. А основним, основною такою ідеєю було, що ми запропонуємо організаціям невелику стипендію. Так і вийшло. Слава Богу, у нас це вийшло. Ми навіть здали звітність по гранту, що вау. Дякую, дякую. Ось. Ми придумали таку систему, що є самоорганізовані ініціативи зі Сходу і Півдня України, які не можуть зараз працювати в своїх просторах чи зі своїми ком'юніті повноцінно. І є самоорганізовані простори на Заході, в основному, звісно, у Львові. Це привілегія великих міст мати активне культурне життя. І ті люди, які втратили можливість працювати, вони стануть такими тимчасовими резидентами в просторах, які можуть собі дозволити зараз працювати. Ми залучили до всього цього приблизно 10 самоорганізованих таких організацій, громадських організацій, і провели таку обмінну стипендіальну програму. По ітогу всього цього в нас вийшов такий невеличкий каталог. Я дуже радий, що ми не вдарились в якість в цих проєктах. Мені дуже подобається, що вони такі самодільні, що вони зроблені на коленки, і що ми не почали говорити про те, що коли в нас є фінансування, то ми вкладемось в дуже якісний друк того, що повисить тиждень, а потім все викинуть. А що ми вклалися в людей, в простори і в якусь спробу комунікації і її вибудову.
Ось, в принципі, наразі про проєкт це, якщо дуже коротко, більш подробно можна почитати в каталозі, там є анкета кожного ком'юніті, яке було залучено в проєкті. Останнє про проєкт, що я хочу сказати, що оскільки грант і взагалі проєкт був досить сумбурний, то одну з виставок ми не встигли доробити, і вона буде відкриватися 29 квітня в Києві на хлібзаводі, і там будуть представлені всі простори, які приймали участь в проєкті. І це буде такою однією з фінальних виставок. Ось. Що значить однією з фінальних? Це я потім розкажу. Ось. А зараз я би дуже хотів покликати Володимира Тарасова. Бежу. Можете сказати всі свої, як вас представити? А то я... Та просто Тарасов, зараз наш. Я... Дослідник. Дослідник. Да, дослідник. Я сідати треба. Ну, да, як розкажу. Хочете там. Ну, да. Тоді ось так. Да, друзі, вітаю. Ось. Можна говорити? Можна говорити. Володимир написав нам передмову до каталога, і взагалі Володимир викладав у Насті. І ми така дуже довга співпраця, коли ми змінюємо свої іпостасі, а ви ні. І основним моїм запитом до передмови було, що ми хочемо подивитися з іншого масштабу на самоорганізацію, не зсередини цієї самоорганізації, а якби взяти якусь більш велику дистанцію і взагалі зрозуміти, що це, для чого воно існує і наскільки ми хочемо взагалі розвиватися, чи є в цьому якийсь сенс. І що вийшло? Що вийшло? Які висновки, доктор? Та висновки. До висновків ще дорога довга, звиста, да, і що там буде з тими висновками, не зрозуміло. Ну, це я так. Друзі, дивіться, от передмова, яку от, мав честь написати, вона дуже маленька, дуже коротка. От, і, звичайно, я, з вашого дозволу, не буду нічого звідти повторювати, бо нема в тому сенсу. От, але от те, що було в голові, в серці, що хотілося би сказати, але з певних параметрів каталогу, тексту, можливості, да, сказати було неможливо. Да? От ті самі спостереження, враження, емоції, да, які, власне, мабуть, є найважливішими. От, а я дуже радий з того, що Антон помітив цю важливу таку деталь, да, деталь відстані. Бо я в даному разі представляю цих дослідників історії мистецтва. Для них питання відстань до того, що ти досліджуєш, є ключовим явищем. Бо ми не можемо заходити надто близько в те, що ми вивчаємо, і не можемо бути надто далеко, бо тоді ми перетворюємося просто на істориків. Це така от особливість роботи з мистецтвом, коли ти маєш бігати навколо нього, але при цьому стримувати себе, щоб, не дай Боже, не інфікуватися цим мистецьким запалом і не стати самим митцем. Бо, як ви знаєте, з досвіду Джорджа Вазарі можна бути або хорошим дослідником, або хорошим художником. От, поєднувати ці дві соціальні ролі, ну, можливо, але досить важко, скажімо так, за це висока плата. От, тому, дійсно, я робив багато зусиль для того, щоб не полишати соціальну роль дослідника і максимально тримати холодною голову, да, щоб можна було все ж таки оцими рецепторами якимось чином сприймати те, що відбувалося. І водночас скажу, що випала така доля щаслива бути в місті, в якому самоорганізація є, можливо, однією з найбільших мистецьких цікавинок. Бо починаючи з 90-х років, Харків якраз давав дуже багато різних ідей, прізвищ, майданчиків, які виникали самі собою. Потім якось розчинялися, потім виринали там в іншу якихось іпостасі і так далі. І от цього в мене родилася
народилася одна така теорія, яку хочу вам представити. Я спеціально не став її викладати в цьому вступі, бо ну, вона дещо така, можна сказати, робоча, да? Але думаю, що якраз це той момент, коли можна про це сказати. От мені здається, що мистецтво і взагалі мистецьке життя чимось нагадує тіло людини. Ну, тобто, з одного боку, ми розуміємо, що соціальні опції, які є в мистецтві, вони є конечними і зрозумілими наперед. А з іншого боку, от наше тіло не змінюється вже з там пізнього палеоліту, йому 40 тисяч років за от виглядом, да? А в мистецькому тілі ми періодично знаходимо там то п'яту ногу, то там третє око і так далі. Тобто постійно говоримо про те, що в цьому уявленому соціумі виростають якісь певні органи, які ми до цього не бачили або не знали. Але поза тим, все одно в сфері мистецтва існують такі от території, лакуни, які просто, перепрошую за мою латину, тупо не можуть не існувати. Да? Тому що за визначенням це от саме от тіло нашої спільноти, ком'юніті, мистецтва, без якого нічого немає. І от, міркуючи над тим, що думати і як мислити на от тематику самоорганізації, мені здалося, що передусім треба сказати про три основні лакуни, поміж якими відбувається оця от координація того явища, яке перед вами позаду і яке ви бачите в цьому каталозі. Перше – це мейнстрім. Ну, те, що ми називаємо гегемонною культурою, гегемонним мистецтвом, те, що говорить дуже часто мовою, художньою мовою влади, те, що продається, купується, дуже часто страждає на різні хвороби, якості та всіляких інших речей. Але поза тим мейнстриму багато, він такий от вагомий, його не можна не помічати. А поряд із ним існує ще дві лакуни. Одна називається суб-лакуна, субкультура, а інша – контркультура. І от їхнє поєднання, тобто мейнстрім, субкультура і контркультура, породжує те, що ми називаємо рухом мистецтва. В принципі, будь-що, що ми з вами осмислюємо, сприймаємо та ідентифікуємо, підпадає під оці три лакуни, ці три місця в умовному тілі мистецтва. Ну і далі виходить так, що за цей період, що я спостерігаю за самоорганізованими просторами, ідеями, окремими митцями навіть, да, бо тут є також, можливо, і такий особистий рівень. То між цими трьома точками завжди є прямий зв'язок і динаміка. Ну, от пригадаєте, там чимало авторів, які для свого часу були контравторами, яких там спільнота не сприймала, які там існували на маргінесі мистецтва, як ну, люди, що там не мали аудиторії, да, не мали там продажів. Раптом бах, в якийсь момент ми розуміємо, що там, припустимо, Микола Рідний вже є мейнстрімом. Або там проєкт Соска Белли Логачової, який свого часу був ну, дуже борзим, хуліганським, таким, що ну, там, від нього, починаючи від поліціянтів і закінчуючи міською владою, у всіх там мізки кипіли, багато всього цікавого відбувалося. Аж раптом раз, і ми розуміємо, що цей проєкт сьогодні капіталізований, він продається. І це є брендована штука, яка, в принципі, може бути на арт-ринку абсолютно такою самостійною. Да? І почасти вона має один крок для того, щоб стати, по суті, мейнстрімом, хоча колись це була контркультура. І от мені дуже цікаво, що ж буде далі з тими проєктами, які от Антон з Настю позбирали докупи. Хто з них, зрештою, куди піде? Да? Хто залишиться в субстадії, хто стане контровиками, хто таки буде лишатися незгодним або просто собою? Да? А хто, зрештою, стане мейнстрімом, а в якийсь момент ми будемо говорити про тенденції, там, які пов'язані з ну, вже озвученою мовою влади, скажімо так. І між іншим, той факт, що сьогодні тут присутні якраз люди, які митці, да, які представлені в цих просторах, то мені дуже буде цікаво послухати, що ви, друзі, скажете на це. Да, і чи, ну, наскільки з вашої точки зору це є справедливим, чи можливі такі міркування від цеходослідників, да, бо в даному разі рефлексія також дозволить мені свою чергу теж щось там переосмислити, якось по-іншому може на щось подивитися. Ну це так, перепрошую, що трохи такий нуднуватий спіч, але ви ж правильно зрозумієте, в мене така роль. Я, в принципі, маю бути трохи теоретичним, да, бо на це мене закликають.
Ну, а з приводу всього іншого, я думаю, що немає нічого ефектнішого, ніж прямі відповіді на прямі питання. Тому я думаю, що треба переходити просто в формат реплік та якоїсь розмови. Ну, в мене до вас є одне питання. В кого є питання? В мене є питання. Ви сказали, Соска є зараз ледь не брендом. Я погоджуюсь з цим тезисом, але Соска вже не існує скільки років. А хто не знає, я зроблю невеличку ремарку. Соска – це об'єднання художників і невеличкий простір в Харкові самоорганізовані, які існували, щоб я не збрехав, скажіть. 96-97, частина 98-го. Ось. І потім вони перестали існувати як група художників і як простір. І ось, але ми все ще про них згадуємо. І ті самоорганізовані ініціативи, які з часом підуть в якісь більш фінансово приємні для них умови існування, чи в принципі закінчить своє існування по тим чи іншим причинам. Якби зараз їх достатньо, щоб перестати працювати. Вони яку роль відіграють? Вони залишаються в історії як хто? Ну, все дуже просто, насправді, і, ну, і складно, як завжди. Дивіться, про простоту. Ну, існує ще певна така от умовна мистецька ієрархія, на, в якій вмонтовуються оці от проекти, митці і так далі. Це штука, яка формується виключно зусиллями тих, хто хоче про це говорити, писати, тримати це біля себе. Іншими словами, дивіться, я прийшов, сказав про Соску, ми про неї почали говорити, але я ж міг про неї не згадати. Тобто в мене є якась внутрішня мотивація для того, щоб згадувати цей проєкт, який вже не існує. Якщо разом зі мною це будуть робити інші люди, то в якийсь момент ми зрозуміємо, що це певний такий суспільний феномен, який має якусь вагу. По суті, це от, знаєте, така от ознака того, що ком'юніті саме обирає, що рахувати за свою минувщину, на що звертати увагу і що тримати біля себе сьогодні. Тому, на мій погляд, ті проєкти матимуть життя в подальшому, які от пройдуть цю от стадію такого суспільного нормування і будуть якимось чином вписані в існуючі різного роду мистецькі ієрархії. В хорошому сенсі, в негативному сенсі, в сенсі там неправдивому. Це, в принципі, вторинна штука, але вони обов'язково мають існувати як символічний факт. Ну, а далі, в принципі, зазвичай існує там ціла низка певних механізмів, які в мистецтві проаналізовані, показані, за якими живуть і продовжують існувати далі різного роду мистецькі сентенції, там, в вигляді там, художніх стилів, шкіл, напрямів і так далі. От, але первісно, ну, це от, за принципом волюнтаристських зусиль. Да? Хочемо, тримаємо біля себе. Не хочемо, нічого не буде. Про це мають писати, між іншим, про це мають говорити. Це має бути в просторі певної уваги, це періодично має згадуватись, мають бути якісь культурні герої, які з цими подіями пов'язані. Ну, от, давайте приклад наведу. Як харків'яни пригадують Соску? За моїми спостереженнями, за одним проєктом. Це «Палаюча шафа» Бели Логачової, яку вона публічно спалила колись під проєкт муніципальної галереї. Не дивлячись на те, що це не був прямий проєкт, пов'язаний з цією галереєю, але про нього згадують принагідно до діяльності самого цього простору. Бо вони захопили будинок, просто прийшли його, зайняли і сказали, ми тут будемо робити мистецтво. Тоді так ніхто не робив. Це було дуже, ну ми ж ні в Німеччині живемо, зрозумієте, правильно, да? Скотів немає. І не в Києві. Да, і не в Києві, безсумнівно. От. І на той час це була дуже хуліганська штука. І сам факт того, що з'явилися якісь митці, які наважилися на те, щоб порушити от існуючі соціальні мистецькі норми та табу і сказати, що отут тепер буде жити мистецтво. Яке? Наше.
Нам там по барабану, що далі буде, але воно буде зараз. Ну і далі, от перше, друге, третє, воно якось почало розвиватися. І от момент, коли ця палаюча шафа стала візуально зрозумілою, тобто стала можливим в публічному просторі Харкова щось деструктивно та наживо знищити. Оце була та точка неповернення, яка, як мені здається, цю галерею назавжди прописала в розмовах про мистецтво. Тому що в кожній риториці, коли згадується щось про оцю деструкцію і таку от молоду хуліганську дію, відразу згадують про цей епізод. Да? Він став таким собі унормованим прикладом того, як це може бути. Да? Можна спалити шафу? Можна. Можна з собаки зробити твір мистецтва? Можна. Теж, між іншим, історія, яка, як мені здається, буде мати також певні такі цікавинки. Ну, ось так. Добре, дякую. Всім привіт. Берлінна штраса тут. От, коли цей... Коли Антон прийшов з проєктом, це був такий якраз момент, коли ми тільки відкрилися кілька місяців заново, типу, у Львові, тому що до цього в нас був простір в Одесі. І я точно пам'ятаю, я тоді такий вирішив, що галерею і виставки ми точно не робимо у Львові, бо у Львові дофіга галерей. Типу, а ресурсів у нас мало, і ми там займаємося зараз фотографією. У нас ком'юніті Lab, Dark Room в центрі Львова. І тут приходить Антон, такий, треба робити виставку. Терміново. Терміново. Немає локації, треба робити виставку. Я такий, ну, ладно. І на наступний день ми вішаємо світло. От, це одна з тих речей, які я люблю от в самоорганізованих просторах. Це така хаотична свобода. Сьогодні робити одне, завтра робити інше. От. І взагалі це от ця бажання до цієї хаотичної свободи, взагалі до свободи, це то, мабуть, з чого виник саме наш простір. Типу, спочатку в Одесі в нас просто була якась внутрішня така потреба в мене і в партнерки моєї Юлі, типу, мати якусь типу майстерню для того, щоб робити щось, робити якесь своє мистецтво. От, ми знайшли під це приміщення. І потім кожен раз, стикаючись з якимись внутрішніми чи зовнішніми речами, цей простір, цей проєкт, він перетворювався на щось більше. Так в нас з'явилася галерея. Тому що такий, коли вдома стає багато об'єктів і нема що з ними робити, такий, блін, треба стіни. От, і береш, робиш стіни, вішаєш туди щось. Потім з'являється бажання повернутися в аналогову фотографію. І такий, блін, в ванну, воно вже не влізає. І з'являється фотолаба для своїх спочатку, потім вона стає публічною. От, потім туди приходять якісь нові люди і митці і кажуть, блін, давай зробимо виставку. От. Тому якось так. Ну, трішки самореклами. Трішки самореклами. Що до вас можна приходити робити? Чим ви займаєтесь? Чим... Ми відкрита фотолабораторія, тобто Dark Room, де можна працювати з плівкою, друкувати, проявляти, сканувати, вчитися разом з нами класичні і не дуже класичні фотографії. От, ми знаходимося на Вірменській, Вірменська 35. Там є такий дзвіночок з підписом Берлінна штраса. Тому, якщо вам цікава плівкова фотографія, приходьте, зробимо якісь класні проекти. Виставки, не виставки, роботи. Просто поп'ємо чаю, поспілкуємося. От, мене це звати Саша Гор. Та, заходь, до речі, давно не заходив. От. Всім привіт, мене звати Ігор Турко, я засновник 31 Art Space, галерея 31, називати можна по-різному. Напевно, задумався цей проєкт як контркультурний, як казав Володимир, типу, про те, що... Це
От, задумався проєкт як контркультурний через те, що на початку свого якогось творчого шляху я помітив, що дуже важко молодим митцям десь виставлятись, шукати якісь можливості, показати і сказати щось. І я мав на той час просто майстерню і білу стіну, і такий, а чим це не галерея, тому надихнувшись, напевно, проєктом Антона про ПАП виставки, я створив такий як основний формат простору. Це от швидкі ПАП виставки одноденні, коли будь-хто може прийти, принести свою роботу, поспілкуватися, випити вина, понетворкати. І зараз цей проєкт існує тільки з жовтня, і тому я позиціоную його як самураю, якого немає цілі, є тільки шлях наразі. Тобто він зараз ще саме ціль проєкту, я думаю, формується. Наразі ми відкриті до будь-яких форматів співпраці, форматів митецьких проєктів чи якихось нових, не знаю, будь-яких експериментів митців. Розкажи, будь ласка, як 31 Artspace умудряється залучати таку кількість музикантів і взагалі і поетів. Тому що для мене це якась абсолютно унікальна штука, тому що зазвичай візуальне мистецтво абсолютно не пересікається з музичним і поетичним. Це, напевно, більше спочатку моя особиста зацікавленість, тому що не знаю, споживання культури як такої, типу, там, не знаю, від фільмів, музики, кіно, типу, я люблю просто все. І як за ідею, напевно, були взяті проєкти галерея-ресторан. Там є галерея «Авангарден» в Києві. Це RPM на Пекарській у Львові, тобто комбінація якихось двох митецьких проєктів, бо кухня — це теж для мене певного роду мистецтво, і галерея як візуального мистецтва, і комбінація якихось ніби з одного боку несумісних тем, воно відіграє і дозволяє обмінюватися новими аудиторіями. І тому, маючи якусь певну експозицію якогось художника, я можу провести якийсь літературний вечір чи музичний вечір, і тим самим обміняти аудиторії між собою. А чому ми не готуємо в тебе? Це надто мало простору. Я дуже думаю, мені дуже хочеться. От я буквально нещодавно думав про те, що робити бранчі з художниками. І тому так, можливо, це буде в майбутньому. Можемо взяти гриль і зробити негерменські шашки. Починаєш. Добре, дякую. Це Ялта. Я вам роздала такі аркуші, 4 розмальовочки. Їх можна буде вдома або вже навіть тут. У мене, якщо є фломастери, олівці, можна порозмальовувати. Це така одна із сторінок книжечки про Ялту, яку ми створили завдяки проєкту цьому Антонові. Я прям дуже вдячна, тому що якщо б не Антон, цієї книжки ніколи не було б. Насправді. Це така більш дитяча розмальовка, але насправді я думаю, що дорослим завжди так цікаво подумати там більш такі прості речі. Да? Я люблю малювати, я люблю співати, але насправді я люблю фрукти, але насправді там навіть зафіксуватись тут і зараз і подумати, чи люблю я дійсно це чи ні. Це теж такий важливий момент зрозуміти, пізнати себе, починаючи з таких простих елементів. А так що ми створили завдяки проєкту Антону книжку про Ялту, яку ви всі тут бачите, та «Ялта. Перша подорож». І це дійсно книжка, яка створена тільки завдяки проєкту Антона, тому що її би ніколи не було б, мабуть, ближайших років 5 так точно. І тому що дуже багато всього, якихось ідей, бажань, і саме так ще окремо виділити час на книжку, мабуть, це було б неможливо. Розкажіть нам, як Антон заліз в ваше
роздуми про цю книжку? Антон саме спонукав це зробити. Ні, це було книжки, а як Антон дізнався? Дивись, як Антон дізнався? Антон дізнався наступним чином. Я вирішив, що Львів – це не для мене. Ось, я вирішив поїхати пожити в Київ. Мене вистачило на місяць. Я повернувся до Львова, зрозумів, що Львів – це все-таки трішки моє. Поки я жив в Києві, мене приютіла Тамара Турлюн. Я жив в неї в просторі в депо 1259, і Тамара мені розповідала історії. Вона приходила пити чай, розповідала історії про своїх однокурсників. Ось, і з ким вона там вчилася, і так я дізнався ось про з тобою я і з Ігорем я був знайомий до цього, але я зрозумів, що є той бекграунд, який може співпрацювати з яким і так з'явилася ідея. Тобто це горизонтальні зв'язки, виходити і вам щось розповідають один про одного. Ну, я думаю, тут більше питання, знаєш, ще про те, як би хто в голову вліз, чи як ти в голову вліз. Ну, голову прийшов, поставив дедлайн. Так, поставив дедлайн. Тут саме такий момент, коли багато всього, і все ж таки у нас художня театральна студія для дітей, і коли дуже багато різних завдань, моментів, не завжди встигаються ще якісь паралельні проекти, і коли є якийсь певний дедлайн, то завжди тебе так спонукає щось робити, а не відкласти там ще на рік, на два роки, і тому що там взагалі, коли Антон запропонував, в мене була в плану зробити виставку, потім я така, я не встигаю, це був зимовий період, я вирішила відпочити. І планувалося взагалі робити якусь продукцію на тканині друк, дитячих малюнків, чи щось таке, тому що ми вже цим займалися, і це більш щось знайоме, більш зрозуміле було, але саме те, що був якийсь дедлайн і хотів чогось нового, і це спонукало ось так, і воно прийшло в ідею вже там нашу ідею там створити книжку. Це дійсно так цікавий досвід, тому що створюючи, я зрозуміла, що ми хочемо ще більше там працювати з історією книжок, розвивати це. І якщо ця книга, вона більш така інтерактивна, терапевтична, в ній можна малювати, в ній дитина фантазує, нас там часто пишуть, а можна для дорослих, в принципі, так можна. І вона для того, щоб там дитина пізнавала себе, десь там вправи на заземлення, десь вправи на фантазію в цій книгі. І, в принципі, це така була книга, яка перший такий крок для створення ще майбутніх книг. І не тільки терапевтичних, а більш з історіями такими довгими. І я так згадала своє далеке минуле колись художника-ілюстратора, коли займалася книжками. Да. І це було так теж для мене цікаво, я зрозуміла, що теж така історія. А так, чому саме про Ялту? Вона якось стала так символом нашої студії. Ми взагалі з Києва. Ми вже 3 роки як існуємо, як повноцінна студія. І теж це був такий проект, заснований, щоб створити щось таке андеграундне для дітей. І поступово воно андеграундно трошки виходить в якусь таку соціалізацію в світ. І хочеться ще більше долучати діток. І в першу чергу воно було створено, щоб розвивати дітей всебічно. Тому що студія у нас художня і театральна. І це завжди, що мене там дратували там в академії, все ще типу. Є окрема графіка, є окреме мистецтво, і немає якогось єднання. І якби ми мультидисциплінарності мислення. І тому, в принципі, у нас ми діточок навчаємо саме з усіх сторін. Це і театр, це і мистецтво, це і казкотерапія, це і арт-терапія. Тобто мікс всього, щоб дитина пізнавала світ з усіх сторін. І зараз ще долучаємо дорослих пізнавати це все. А Ялта, да, якщо повернутися до Ялти, то ми її взяли з притулку вже тут у Львові.
там про це в книжці все є. Подорож вигадана, але деякі факти дійсно є справжні. І перше, мабуть, її таке тусовочне місце, це було тут в муніципальному центрі, вона тут перший тиждень майже не втекла від нас, бо ми такі перший тиждень сміливо можна її випускати, вона там кудись побрела у дворика. Нам Львівський арт-центр надав простір для роботи з дітьми, коли ми тільки перемістилися у Львів, і ми тут майже весь все літо окупували і працювали з дітками, і тут перетворили це все на дитсадочок. Да. І я думаю, що дуже всі раді, що ми нарешті зняли своє приміщення, у нас свій простір. І Ялта, так як тут немає такого якогось приконтактного місця, де дитина приходить, може погратися, адаптуватися, щоб потім піти вже творити, познайомитися. І для дитини це стресово, вона заходить в галерею і треба щось одразу знайомитися, робити. Ми завжди приводили Ялту. Ну, вона насправді просто вдома не лишалася сама. І дитина з нею знайомилася, чухалася і так далі. І вона якось так вже поступово просто стала символом нашої студії і залежна взагалі від дітей. Бо на вулиці, коли вона бачить дитину, її треба тримати, тому що вона хоче, щоб підійти до дитини, щоб та чухала. Дитина боїться іноді, батьки думають, що там таке, собака пре на дитину. Але так, це така тактильна у нас песик, з якою створився такий проект, книжка. І взагалі такий символ став дитячої творчості. Ну, і книжку можна замовити. Книжку можна замовити, так. У нас ми певну кількість примірників передали і ще передаємо для дітей саме з Миколаєва, тому що Ялта з Миколаєва, ми вирішили все ж таки вибудувати певні кордони, тому що так для кого буде ця книжка там передана. А зараз все можна її замовити, придбати у нас. Дякую. Я вам всім дуже дякую. Ви почули якісь дуже короткі самопрезентації, і тепер ми можемо перейти в якийсь формат, там, де ви будете спілкуватися самі. І я вже не буду тут сидіти і казати всім, що робити. І це буде чудово. Дякую, що прийшли. Дякую, що ви нас підтримуєте. Дякую, що ви погоджуєтесь на наші авантюри. Так що, всім дякую. Наступного виступу. Пока. Ні.